як було домовлено, артилерія відводиться на відстань від Мінської лінії для незаконних збройних формувань і від фактичної лінії для Збройних сил України. Крім того, досягнуто домовленість про звільнення всіх заручників. Вони звільняються загалом протягом 19 днів. Мають бути звільнені всі заручники. І на сьогоднішній день ми будемо робити все можливе для того, щоб подолати гуманітарну кризу і завести все необхідне харчі, медикаменти для подолання гуманітарної катастрофи, яка сьогодні є на окупованих територіях.